Друге питання про природоохоронні заходи у 2020 році. Перш за все, наголошу на тому, що в загальному ми даємо пропозиції на 7 мільйонів 600 тисяч, так? Але от ситуація, до речі, врахуйте, що з тих 7 мільйонів 600 тисяч 3 мільйони 971 тисяча – це вільні лишки, тобто кошти, які були не освоєні минулого року. І з тих 6 мільйонів 400 загальна сума, яку ми мали в минулому році, ми не освоїли 3 мільйони 971 тисячу, більшу половину. Коли, умовно, я теж був долучений до складання цього списку, в перелік включалися в першу чергу, які об'єкти, які основні були пріоритети. Це перш за все ті об'єкти, де йде завершення робіт. Далі це ті об'єкти, де було передбачене співфінансування. До речі, і колегам повідомлю, членам комісії повідомлю, що вже з цього року співфінансування йде 30%, не 50%, як було в минулому році. І обов'язковий момент – це все-таки наявність проєктно-кошторисної документації. Тобто ці всі пріоритети враховувалися і, відповідно, вкладалися пропозиції. Ну, не тільки якщо можна, що ви таке Юрій Петрович, це основні моменти, які пріоритети. Основні моменти, щоб закінчити те, що почали. А я сказав, завершення робіт. От іменно цю буде стокарда. В тому числі, так. Так, і в тому числі першим номером йде. До речі, Вони самі перші подали просто запит. До речі, Я ставила так, як подавалися запити, так і йшли. До речі, Суман, по-моєму, Суман єдиний, залучивши державні гроші, якщо я не помиляюсь, 2 мільйони 100 тисяч, єдиний в області. А скажіть, Юрій Петрович, чи ти пам'ятаєш, чи на ПКД всіх одинаковий підхід був на розробку ПКД, чи там комусь на співфінансування, там 10, 20, 50%, чи різні підходи були? Ні, для всіх було 50%, якщо не помиляюся. Ні, я просто для себе там задав. було 50% для всіх. І вони, хвилинку, тут ще один момент. 50. Ігор Богданович, ми, по-моєму, тоді дискутували, що і ці майбутні розпорядники мали дати чи гарантійний лист, чи згоду. Що вони нададуть це просто цей факт, чому підняв цей фактор, тому що чим, вибачте, бідніше ОТГ чи сільська рада, тим більше такі потреби в них є. Того просто в них може було не посильно цих 50%. Ми це врахували і зробили 70 на 30. 70 на 70 обласний бюджет і 30 місцевий. Щодо звернення Зінкевича щодо річки Луга, розчищення було. Тут не відображено. З ним спілкувалися. Він, по-перше, для того, щоб виділити кошти, треба знати, скільки їх треба. Цієї інформації надано не було. Ми просили, щоб чи на виготовлення проєктного, чи проєктно-кошторисне. Просто було виписано, що є потреба в цьому заході. Ще раз наголошую, ми через Від ОТГ якісь були, не були звернення? По Лузі ні. Борис, ще раз наголошую, ми через те не освоїли із 6400 Я задав питання 3 конкретно мільйони про звернення 900, депутата. тому що, я відповідаю, тому що або немає ПКД, або не вирішено співфінансування і так далі. Скажіть, проведення заходів щодо збереження Шацького поозер'я. Просто мільйон з лишнім. Ці кошти поки що зарезервовані. Вони залишаються за департаментом фінансів. Коли ми визначимо заходи, які необхідно провести. Але вони будуть спрямовані чітко по Шацьку. Да. Якщо виникне ще якась нагальна потреба профінансувати якийсь захід, то ми зможемо з них... Остання колонка без цих умов. Ще просто немає чіткої уяви про те, запитання, пропозиції, шановні колеги. Поступила пропозиція. А ще одне, вибачаюсь, все-таки зміни, доповнення вже потім ми не можемо коригувати. Чого не можемо. Смотрите, мы вот не дали Старой Выжве, сразу говорю, Игорь Павлович. Тому що в Старой Выжве в прошлом році запросила у нас 2 ОТГ. Миша, вы знаете, да? Ну як не знаете, вы приходили на комиссию и просили. Там, де я приходив, то вони вернулись назад. Очищені канали. Вернулись одного в минулому році. Ну що помиляють? Вікторія, покажіть Стару Вижву шановному колегу. Так я не звертався з вами з цим питанням, а Стара Вижва зверталася, Василь Андрійович. Ні, ОТГ звертався. Це зараз ще півгодини будемо. Я не півгодини, я кажу, в оператив задавав питання. Ні, я не про Стару Вижву не задавав.
Ні, давайте. Скажу, я отвечаю за Вам свои чітко разговоры. сказано, там канали прочищені, все нормально. Не, они вернулись деньги назад. Откуда у нас по 3600? Вони не всі кошти використали, вони Вот и все, частину они не зробили. вернулись назад. Какие еще по Чого старовижу гривні ставити? Я потому что единственное, кого я помню. Я можу Старый Выжил, сказати, ты был хто на повернув. комиссии. Вікторія Іванівна, треба І дійсно Цомак, сказати. і От, Цомак, наприклад, ні, я по пам'яті пам'ятаю, Василь Андрійович, Михайло Юрійович, я по пам'яті пам'ятаю, наприклад, Люблінецька, так? Чудесна там Люблінець, система відведення каналізації, да, і очисні споруди по Люблінцю. Але там кошторисна, колеги, я дорозкажу, але там кошторисна вартість 12 мільйонів, якщо не помиляюсь, там щось 16 чи 15 мільйонів. І одним словом, а ми передбачали там 1,5 мільйона знову ж таки коштів. Тобто, якщо не буде вирішене питання фінансування, ці гроші просто підуть нікуди. Так вони пішли нікуди, вони повернулися. Більша частина коштів повернулася через те, що велика кошторисна вартість будівництва, а ми виділяли на частину. Коли оголошується тендер, підрядник не зголошується йти тільки на частину робіт. Вони хочуть мати забезпечення всіх робіт. Тому тендери не відбулися. От по Мар'янівці були по очисних спорудах. І подавали в цьому році так само деякі запити, що на будівництво там навіть полігонів чи очисних споруд. І якщо немає початку фінансування за державні кошти, ми просто те, що ми дамо там 1 мільйон чи 800 тисяч, це проблеми не повернуться. Згоден, я згоден з вами. Які ще запитання є, шановні колеги? Ставити на голосування. Є ще запитання якісь? Немає? Заходи щодо боротьби з браконьєрством, вони в нас в програмі були і раніше. Я вибачаюсь, я закінчу питання, там Да, будь все ласка. просто. Минулий раз, по пам'яті, якщо я не помиляюсь, там було 80 з лишнім тисяч гривень. 20 тисяч. На зубра? Зубр. Ні, От ви смієтеся за зубра, а місяць тому ще один загинув. Це раз. Друге питання. По Цуманській пущі, по Квачу і по тій голові так все замовчалося і затихло. Це два. І ви за зубр дарма смієтесь, бо якщо його треба доглядати, то його треба. Тоді так похіхікали всі, так зіронізували за тих 20 тисяч гривень. Тих зубрів ще осталося на роки 3. 18 зубрів. 5. Все. Дайте, Було два стада, почуйте. 27. Не було там 2 стада, там умудрилися хороші науковці порахувати одне й те саме стадо 2 рази. Це я вам чітко знаю і говорю. Тобто, люди, є квартала, є облік, не за те питання. Дивіться, я хочу зрозуміти одне. 2020 рік, та почуйте, от за 20 тисяч на зубр сміялися, 100 тисяч даємо на браконьєрство. Минулому році було 90 тисяч на браконьєрство. Ми їм не давали на браконьєрство. Хто буде проводити ці заходи щодо боротьби з браконьєрством? Це ми заключимо договір скоріше за все, з УТМР і буде Какой УТМР? і буде Що ви інспекція придумали? залучена. Саме браконьєр УТМР. Що ви придумали? Чого? Ми До того. декілька років... Да вы проедете, вот вы экология, инспекция, проедете, посмотрите, что они там делают. Добре, я інакше сформую питання. Заключайте з УТМРом, не з УТМРом. може це буде не УТМР, а те, що буде залучатися Державна екологічна інспекція, в тристоронньому, минулому- це обов'язково. Чекайте, я в минулому році не виділяли коштів. Ні, і в позаминулому не виділяли. А чому в цьому вирішили виділяти? Тому що була така вказівка мені не виділяти кошти на браконьєрство. Від колишнього начальника А зараз є управління. вказівка виділяти. А зараз це просто треба робити. Начальника управління? Да. Так, як і по Хотиславському кар'єру. Я рахую, що цих 100 тисяч вони підуть просто. Туди підуть. Давайте домовимося, хай вони виділяються, тільки хто, одна ремарка, той, хто буде проводити ці заходи в 2020 році, нехай відзвітує про результати. Ми за попередні можемо відзвітувати. В нас же Так ви ж не збирається... виділяли коштів. 2 останніх роки не виділяли, раніше виділяли. Не, вы рекомендуете, это должно быть управление лесового господарства. У них Ми не лесового можемо порода, никакого фінансувати УТМР. Державне то не управління пускать. лісового господарства. Ви зрозумієте, що ми не можемо Ні, я за фінансувати ті підрядника, структури, дивіться, які фінансуються з держбюджету. Я за підрядника вам не говорю, я говорю про ефективність використання цих коштів і результат. Можливо, цих 100 тисяч десь будуть більш потрібні. Я не знаю, на меліорацію там, чи ще на щось. Я думаю, що ці кошти, як ви кажете, в попередні роки вам вказівка була не включати. Не знаю, чому цього року вони виділилися. Можливо, є більш ефективніше їх використання. Бо я думаю, що результати з цієї боротьби, заходами щодо боротьби з браконьєрством будуть нульові. Так мы и спросим Може, хай управление. інспекція скаже, що... Тому закінчуючи Та вони думку, залучалися. почуйте мене, просто з поміткою, щоб був звіт по
результатах цієї звіт, роботи. так. Все, крапка. Ні, от почекайте, шановні колеги, я як голова бюджетної комісії хотів би вас запитати, от якщо ми говоримо з управлінням там відділом спорту, будь ласка, спочатку нам заходи, а тоді ми вам фінансування. А у вас якось трошки навпаки виходить. Ви спочатку гроші, а потім хочете звіт. Може ви подивіться на план заходів, який передбачається під тих 100 тисяч? Чи вони є? Дивіться, Ну, такого а не яка різниця, було. які... Я не говорю про звіт, почекайте, зрозумійте мене правильно. Якщо ми говоримо скрізь по будь-якому розпоряднику, спочатку куди гроші розписати, а потім фінансування. А тут я бачу спочатку 100 тисяч, а куди вони йдуть, не зрозуміло. Це буде на проведення рейдів. Ну так от, так ви розпишіть це спочатку. Я рахую, що їх взагалі не варто виділяти. От чого я на це звернув увагу. Питання виділяти чи не виділяти, я не кажу, я говорю про сам Екологічна підхід. інспекція все-таки вони, ну, те, щоб... Га? Дайте слово. Да. Зараз закінчимо дискусію. Дайте пану Сергію слово, хай він скаже з цього приводу. Да, кандидат. Значить, за ці кошти зверталися ми, екологічна інспекція. Чому ми зверталися? Якщо дослівно, то там написано на заходи щодо охорони об'єктів рослинного світу, тваринного світу і браконьєрства. Конкретний приклад. Сьогодні ви всі бачите, що пишуть засоби масової інформації і то, що робиться. Горить трава. Так? Пожежники, МЧСники виїжджають. Ну давайте говорить, что не перебивайте. Виїжджають пожежники, МЧСники, вони констатують факти. І ми всі разом констатуємо факти. Як людей стимулювати, щоб вони не спалювали цю траву? Відповідно, цих людей потрібно виявляти і притягувати до адміністративної відповідальності. Притягувати до адміністративної відповідальності, так прописано в Адмінкодексі, може сьогодні дві структури. Державна екологічна інспекція і єгерська служба всіх лісокористувачів. Щоб їх виїхати, сидіти в кабінеті не будеш. Для прикладу, в цьому році Державна екологічна інспекція не купила ще ні одного літра паливно-мастильних матеріалів. Не то, що не хотіла, нема грошей, немає фінансування. Варіант такий. Або завтра, чи післязавтра, комісія заслуховує питання по спалюванню сухої рослинності, які прийняли заходи, і питає, чого так відбулося або не відбулося. Рішення приймати сьогодні на комісії, потім Сергій, в обласні. ви зараз Так. спекулюєте ситуацію. Не спекулюйте Ні, ситуацію. я не Якщо спекулюю не дасте ситуацію. гроші, то ми вам не можемо Ні, дати даних. я Почекайте. не спекулюю ситуацію, я просто розказую, для чого ці гроші сьогодні вже потрібні. Оце Сьогодні зрозуміло. На що ви потрібні. пишете, що це з браконьєрством боротьба? І в тому числі. І в тому числі. І в тому числі. Якби ми могли Флора, фауна, фінансувати браконьєрство. І в тому екологічну числі. інспекцію напряму, ми би це зробили. Ну, ми не можемо, нам треба трьохсторонню угоду заключати, на кого ми можемо залучати. Он сказал, с властником мисливских угодий, да, егерная служба, все правильно он говорит. Что он ему писать что-то, если мы третий год его в футболе? Я требую, я скажу за Зубра, коллега. Отвечу вам за Зубра, почему не дали деньги. Мы дали больше, если вы знаете. Но отказался кто? РДА. Я Какие знаю. вопросы? Я готов сейчас их выделить, но никто Не не треба. хочет брать ответственность на себя. Все хотят треба только нічого мясо робити. кушать и стейки з этого, з животного. Ну, Які ще є запитання, пропозиції? Немає. Ніколай? Поступила одна пропозиція. Давай. Погодити з пропозицією управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації, схвалити проєкт рішення обласної ради про внесення змін до регіональної екологічної програми «Екологія 2016-2020», затверджена обласною радою 10.02.16 року, внести на розгляд сесії обласної ради даний проєкт рішення, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт рішення, надіслати постійній комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики до відома висновки комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно.